Звісно, що зустріч нашого президента з Джо Байденом розірвала не лише Піскова і Путіна, а й пропагандистів російських. От Скабєєва знову заговорила про взяття Києва. Мовляв, поки Зеленський у робочих поїздках, то можна і брати столицю. Давайте почуємо. Более того, уже сегодня Зеленский отправится в Великобританию, потом во Францию и в Германию. Цель все та же. Получение тяжелой техники и ракет дальностью 300 плюс километров. То есть Зеленский практически неделю проведет в разъездах, а значит, надо брать Киев. Ну, чесно, ніби це Скабєєва буде брати Київ своїм ротом величезним, брехливим. І нібито це лише Володимир Зеленський і заважає, знаєте, взяти росіянам Київ. І от коли він поїхав в своє турне європейське після Сполучених Штатів, то от уже якраз у росіян нібито з'явився цей шанс. Це звучить надзвичайно смішно і абсурдно. Я не знаю, як досі російська аудиторія довіряє ось цим... Вибачте, на слові не буду говорити добре. А ось цим пропагандистам не розумію, як досі вони вірять у те, що лише президент це заважає російським окупантам взяти українську столицю і завершити війну на свою користь. Це смішно і загалом абсолютно незрозуміло. А головний рупор Кремля, ще один, Соловйов, він теж в істериці б'ється. Візит Зеленського до США розлютив його, як не на жарт. Почав марити той про російських агентів в образі Байдена та Кулеби, нашого міністра закордонних справ. І розставив всі крапки над «і» щодо поразок Росії. Послухайте. Видите, там и тайные намеки. Посмотрите, значит, сидит этот кретин, судя всего, министр иностранных дел. А он в каких кроссовках, правильно? Он Z, намекает. Я русский агент. А дальше, кто его встречает? Его встречает Байден. Что у него на галстуке, правильно? У него галстук георгиевской ленты. Это же намеки. Вот пресс-конференция была реально крайне любопытной, потому что у меня во время этой пресс-конференции не то что желаки ходили. Я просто думал, что эту сволочь надо, ну, просто уничтожить. Мы, оказывается, битву за Киев проиграли. Угу. Это когда в Стамбуле, значит, жест доброй воли, и мы отвели свои войска из Киева, из Чернигова. Это, оказывается, была битва, которую мы проиграли. Из Херсона, да, мы ушли. Правда, интересная битва, да, при которой мы вообще ничего не потеряли, из людей, никого не потеряли. Харьков, да, неприятно. Правда, Харьков, мы, к сожалению, но это отдельная тема. И Россия не добилась ни одной из поставленных целей. А кто мне сказал Байдену, что 100 тысяч квадратных километров, новых 4 субъекта, враг должен быть уничтожен. Вот просто без всяких рассуждений, без объяснений. Враг должен быть уничтожен. Ми будемо підтримувати Україну до тих пор, поки України є. Значить, не буде України. Ой, ну це дійсно теж не менш смішно, як і зі Скабєєвою. А що залишається російським пропагандистам, як не думати над тим, хто має бути вбитий, а хто має жити? Таке враження, ніби це вони мають право якось вирішувати, кому жити, а кому ні. Але цікаво, що Соловйов дійсно озвучує ось такі провали. І помітьте, в якій формі це подається. Тобто він дійсно переконує росіян і їм підсовує між фактами про те, що, ну так, все добре, але... Ми не змогли взяти Київ. Все добре, але ми втратили Херсон. Все добре, але післязавтра ми втратимо Мелітополь. От якось так це відбувається. І росіяни, мабуть, навіть не чують цих слів. До них навіть не доходять ці заяви, тому що вони чують окремі фрази Соловйова, який розповідає про те, що врага надо убити, унічтожити і так далі, без зайвих слів. І рветься просто в нього одне місце, коли він дивиться кадри Володимира Зеленського у Сполучених Штатах. Ця поїздка президента вартувала того, щоб насолоджуватися цими пиками і радіти тому, що вони не можуть добрати слів і прокоментувати для росіян, як Зеленський опинився у Штатах і чому він їздить Європою. Я думаю, що це не останні заяви подібні, там ще будуть кілька місяців з псевдоекспертами говорити на ці теми. Моя колега Анастасія Норіцина збирає такі надзвичайні заяви у своїй програмі «Зомбоящик», тож не пропускайте. Вона надзвичайно цікава і часто весела для гарного настрою, для розуміння того, що відбувається на російському Геббельс ТВ. Надзвичайно корисна буде для вас ця рубрика.